Діставайте капелюхи, беріть із собою воду, а ще не гуляйте довго на сонці. В Україні очікують жарке та сухе літо. Як дніпряни рятуються від спеки? Зараз дізнаємося. Мені погано, але я п'ю холодну, прохолодну воду. Я також знаю, що можна позакривати всі вікна. І теж буде прохолодніше. П'ємо багато води. Шляпки, кепочки. І одягаємося легко. П'ю більше води. Стараюсь бути там, де є кондиціонер. Лікарі кажуть, аби врятуватися від спеки, існує кілька порад. За можливості, не виходьте на вулицю з 12 до 16.00, адже у цей час сонце припікає сильніше. Обирайте одяг із натуральних тканин, аби тіло краще дихало. Та носіть легкий головний убір. А ще можна частіше приймати душ, аби охолодитися. Основними симптомами теплового та сонячного ударів є втома, нудота, слабкість, підвищення температури тіла та запаморочення, а ще відсутність потовиділення та утруднене дихання. Якщо у людини є такі ознаки, потрібно викликати швидку допомогу та полегшити стан потерпілого. Необхідно покласти його на горизонтальне положення, покласти компреси на потилицю, лоб, додати приток свіжого повітря та протирати тіло потерпілого прохолодною водою. Нині середньодобова температура у Дніпрі сягає майже 30 градусів. У регіональному центрі з гідрометеорології кажуть, дніпрянам варто готуватися до жаркого та засушливого літа. За прогнозом українського гідрометцентру, у червні цього року очікується середньомісячна температура майже на 2 градуси вище норми, і місячна кількість опадів передбачається в межах норми. Фахівці додають, хоча температура повітря має показники у межах норми, спостерігається небезпечне явище, таке як ґрунтова засуха. Недостаток опадів вже відбився на стан озимих, і не тільки озимих, там і горох, і ячмінь, і то були заморозки, пізні заморозки, які пошкодили ці посіви, то тепер сухо. Та якщо загалом літо буде сухим, то найближчими днями, за прогнозом погоди, на нас чекають дощі, а температура повітря зменшиться на кілька градусів. Каріна Зейналова, Данило Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».